до чого Україна тільки крокує, в Європі вже давно норма. Прикладів можна навести багато з усіх сфер життя, але сьогодні мова про людей із особливими потребами. По-перше, про те, що в містах для них усе підлаштовано, пандуси, зупинки, тротуари, годі казати. По-друге, ніхто від таких людей не жахається і тим більше не обмежує їхню соціалізацію. Вони вчаться у звичайних школах, їм дають роботу, створюють комунальні будинки догляду, частково покривають витрати, зокрема, медичні. Як живеться людям із особливими потребами в Італії? Репортаж кореспондента Радіо Свободи Сергія Іванова спеціально для фактів. Це співробітники звичайної лікарні на півночі Італії. Мені подобається доставляти ліки у відділення, але я люблю важливі дні, бо сьогодні завдання не дуже важливі. А мені подобається збирати підписи за доставку. У містечку Босана дель Грапа таким нікого не здивуєш. Джузеппе, наприклад, закінчив звичайну середню школу і з 2008-го пішов працювати. Кілька днів в лікарні, кілька в офісі. Мені більше подобається працювати в офісі, ніж в лікарні. Там є комп'ютери. Цей проєкт скоріше освітній. Ці люди включені у соціум. Вони контактують з навколишнім світом, і суспільство їх бачить, спілкується з ними і змінює своє ставлення до людей з вадами. Інший важливий аспект – нам не потрібно утримувати спеціальне приміщення для цього. Таким чином затрати мінімальні. До того ж, таку діяльність вважають лікуванням, тому не вимагають виплати зарплати. Гроші платять небагатьом, хто може повноцінно працювати. Дивись, яка краса! Яку гарну роботу ми виконуємо тут. Існує спеціальна комісія, яка визначає ступінь тяжкості стану людини з інвалідністю. І виходячи з цього, вирішується, в якій професії саме ця людина може реалізувати себе. Людей з вадами в Італії намагаються зробити самостійними. Батьки не можуть доглядати за ними вічно, а спеціальних державних інтернатів немає. Створюються комунальні будинки догляду, де майже за все треба платити. Io mi chiamo... Мене звуть Джованні. Зараз я вам розповім про каза фамілія. Sulla casa famiglia. Джованні Ді Політо майже 45. У будинок для людей з особливими потребами перебрався 7 років тому, коли зрозумів, що мусить жити самостійно. Це моя кімната та моє ліжко. Поруч зі мною спить Міно або Маріано. Тут мій магнітофон та улюблена музика. Я люблю неаполітанські пісні. Коли така людина проживає, наприклад, в будинку для людей похилого віку чи в притулках, то перебування частково оплачує держава, частково сім'я або сама особа. Якщо родичів немає, в такому разі всі затрати бере на себе міська влада. У випадку Джованні влада взяла на себе медичні видатки. За проживання, харчування і догляд спеціалістів він платить сам, оскільки має власну пенсію. Але від роботи все одно не відмовляється. У понеділок я працюю в майстерні, в домі для літніх людей, кожного вівторка та середи. Ще я працюю в гардеробі. У четвер в лікарні, де я роблю, в аптеці та на складі. В п'ятницю я працюю в іншому будинку для літніх людей. Субота і неділя – законні вихідні. Цей тост я присвячую всім жінкам казафамілії, а також моєї сім'ї. Ось так на державну пенсію Джованні з легкістю пригощає родину і друзів коктейлями у барі. Він тут один з найулюбленіших клієнтів. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода. Спеціально для фактів ICTV.